З Олександром Венгриновичем прощаються в Українському домі «Перемога» в Тернополі. Щоб провести багаторічного голову Всеукраїнського товариства «Лемківщина» в останню дорогу, сюди з'їхалися люди зі всієї України, а також із Польщі. Бог забрав до себе непохитну скелю лемківства, його оборонча і подвижника. На екрані спогади про Олександра Венгриновича, який був організатором Всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Вперше дійство відбулося в 1999 році в селі Гутисько на Бережанщині. А з 2001 року фестиваль проводять у урочищі Бичува поблизу міста Монастириська. Ми поставили собі за мету, щоб зібрати все, що можна відродити і зберегти нашу багатющу самобутню культуру. Попрощатися з Олександром Венгриновичем прийшла Оксана Данилів. Каже, з ним познайомилася в 1983 році, коли тільки долучилася до організації. Минулого року жінка очолила Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Ми його називали все «няню». Це наш «няню». Ми запам'ятаємо його таким, як він був. Це велика людина, великий лемко, організатор, громадський діяч. На похорон з Івано-Франківська приїхав 87-річний Стефан Криницький. Чоловік до 2020 року був заступником Олександра Венгриновича. Це був мотор. Він жив цим, як казав, цією ватрою. Старався, щоб вона пройшла кожен раз краще і тішився. Ватра стала вже міжнародною. Приїхала попрощатися з Олександром Венгриновичем і народна артистка України Ольга Бенч. Відродження лемківського духу в організмі цілісної України почалося саме з Тернополя, тому що Тернопіль в особі Венгриновича шукав оті осередки лемків, які були розкидані після 45-го року по різних регіонах України. І ви знаєте, що мало ми знали, наприклад, про Східну Україну, де там є лемки. І саме ті села на Донеччині, на Луганщині, на Дніпропетровщині колишній, Кіровоградщина, Херсонщина, саме вони, коли почули оце палке його слово про лемків, вони почали воскресати. Проводжають Олександра Венгриновича гімном Лемківщини, піснею «Гори наші Карпати». Ховають громадського діяча на Миколинецькому кладовищі в родинному гробівці поруч з дружиною Меланією. Олександр Венгринович народився 23 листопада 1939 року на Лемківщині, в місті Криниця Краківського воєводства. Восени 1945 року його з сім'єю депортували. З міста, де народився Олександр Венгринович, на похорон приїхав Владислав Криницький. Олесь до кожної людини, яку знав і не знав, приходив і завжди усміхався, сказав добре слово. А нашим лемкам, яким присвятив свою душу, був глибоко відданим, жив цим. Це був його сенс життя – відродити Лемківщину, щоб її культура не зникла. Окрім того, що Олександр Венгринович понад 30 років очолював Тернопільське обласне товариство «Лемківщина» та більш ніж 20 всеукраїнське, він був членом Президії Світової Федерації Українських Лемківських Об'єднань. Помер у віці 84 років. В Олександра Венгриновича залишилися 3 сини, 6 внуків і 2 правнуків. Ми будемо його пам'ятати і продовжувати справу, творити добрі справи для нашого лемківської громади. Кажуть, немає незамінимих людей. А я отак стою і думаю собі, ну є, бо він був не просто лемком, не просто людина, яка організована, не просто голова Всеукраїнського товариства багаторічний.
ну він був дійсно поводиром. Знаєте, ми були дуже впевнені в собі, бо знали, що я Венгринович, який все завжди організує, який все як найкраще зробить, бо в нього було дуже велике лемківське серце, яке це не просто слова. Це була така, він своїм життям показував дійсно, як треба любити Лемківщину, як треба її шанувати традиції. Ради його пам'яті, ради його імені, ради всіх тих лемків, котрі пішли в засвіти, ми мусимо тримати ту лемківську ниву, іти впевнено по ній, а вони на нас будуть споглядати з наших рідних Бескидів лемківських, над нами будуть тримати наше лемківське небо. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.